До Мукачівської райспоживспілки входить близько сотні об'єктів, а пайовиків, тобто її членів, є більше 2000. Вони ведуть господарювання у споживчих товариствах і мали працювати на розвиток підприємств. Голова спілки Мукачівщини пояснив, об'єкти майже у кожному населеному пункті району у хорошому стані. Там, де є необхідність, намагаються провести відновлювальні роботи. Дуже занедбаних, я би вже не сказав, що ми маємо будівлі. Є будівлі не такі, що не конкурентоспроможні. Тому що на сьогоднішній день, ви дуже добре знаєте, ми ведемо діяльність тільки практично тільки в селах. Так? І на сьогоднішній день конкуренція навіть в селі вже настільки висока, що значить, треба бути конкурентоспроможним. Не то, що занедбаним, а конкурентоспроможним. Ми щорічно приводимо до такого стану конкурентоспроможного, як ми тепер з вами називаємо, 5, 6, 7 об'єктів, скільки дозволяють нам фінансові ресурси і фінансові наші можливості. Із фінансуванням теж проблем наче не виникає. До чийого складу входять підприємства, то вони і фінансують. За рахунок господарської діяльності, за рахунок інвестицій, за рахунок різних джерел фінансування. Одне джерело, що ми не використовуємо, це, навірно, банківські кредити. Накопичують кошти, готують матеріали і запускають роботу бригади. Ось за таким планом і працюють, каже Іван Рубіш. Ми покращили буквально 4 тижні тому, розширили ми у Великих Лучках, у селі Великі Лучки, якщо маєте дяку, можемо подивитися з вами. Це є маркет у селі. Пропозицію ми прийняли і відправилися у Великі Лучки. Там на території села функціонують 6 об'єктів кооперативної власності. Працівники кажуть, вони забезпечують місцевих усім необхідним. А за якістю надання послуг намагаються бути максимально наближеними до міста. Магазин у нас розширяємо їх, усе їх переобладнаємо, щоб ми мали людям давати мінімальну зарплату і не лише мінімальну, аби ще мали якусь більшу зарплату. Не знаю, покращуємо магазин. А ось і цей магазин-маркет. Тут уже сучасне обладнання та великий асортимент товару. До того ж, ціни доступні. У нас покращилися умови праці, покращилися ціни, нижчі, значно кращі, і люди довольні. Людям подобається, ходять із задоволенням, умови праці задовільні. Покупці радіють, кооперативні магазини тут працюють і модернізовуються. Не потрібно їхати в місто, тягати сумки. Зайшла сюди в магазин, придбала все необхідне. Все є, свіже є, нас усе устроює. І було побільше таких магазинів, бо не треба по городу ходити. Натомість є в районі і села, де зовсім інша ситуація, абсолютно невтішна. Село Ракошино. Тут одразу при трасі Київ-Чоп стоїть занепала будівля колишнього ресторану. Давно він благополучно функціонував, приймав чимало туристів. Зараз же просто пустує. Другий поверх колишнього ресторану. Це будівля, колись там був не фешенебельний, але один з центральних ресторанів району. Там була і кухня відмінна, там жива музика була. Тепер там напівубиті, напівзруйновані приміщення. У 11-му році ми припинили, Ракошинське споживче товариство здавало в оренду це приміщення. Голова села показує паспорт об'єкту. Із нього стає зрозуміло, як саме планував інвестор відновити приміщення та облаштувати тут територію, яку хотіли взяти в оренду. Це нові лавиці, сучасна автобусна зупинка, фонтан та повністю оновлений фасад. Проте зробити це уже протягом багатьох років так і не вдається. Як сказав мені цей хлопець, що хотів це робити, що це нереально. Василь Омелянович, та ціна, яку від мене просить за оренду цієї будівлі, це нереально, враховуючи те, що я маю намір вкласти туди близько мільйона гривень у реконструкцію, у розбудову цього приміщення і прилеглої території. Наразі тут час від часу косять траву та білять бордюри. Ми вже його так поміж собою називаємо Ракошинський Чорнобиль. Це ресторанний комплекс у центрі села. В якому він стані, і в якому стані централ, чи в якому стані магазин Сільмах і прилегла територія, це порівнювати можна лише дивлячись на ту чи іншу територію. А ситуація могла б бути зовсім інакшою, однак місцевий бізнесмен відмовився працювати над цією будівлею. За словами сільського голови, від нього вимагали кругленьку суму за оренду, яку до того ж хотіли надати всього на 3 роки. І ось наслідок. Прийшло чимало часу, а результату нема. Місцеві побоюються, що як таким чином цю будівлю довели до такого занедбаного стану, аби, дочекавшись зручного моменту, продати за безцінь. А така практика дійсно існує. Хоча, за словами голови Мукачівської райспоживспілки, навіть якщо йдеться про продаж
продаж того чи іншого об'єкту, усе робиться прозоро і у форматі аукціону. З дотриманням нормативних документів можуть бути продані, передані і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Робляться відповідні, готуються документи, проводиться оцінка, створюються відповідні структури, які, ну, аукціонна комісія і так далі, даються в об'яви у газети, даються об'яви у пресу, і хто бажає, той приходить, бере участь в аукціоні. Хто платить саме більше після цього, той і виграє аукціон. Таким чином, нам із власних джерел відомо, що часто кооперативи змушені йти на варіант дроблення підприємств, передачу в оренду приміщення своїм же працівникам. Вони оформлюються ФОПами, реєструються і починають працювати. Тож, чому кажуть про те, що приватизовувати об'єкти не можна, виникає питання. Цю тему ми й надалі вивчатимемо, тому розкажемо у найближчих випусках, чому великі підприємства опиняються за безцінь у руках бізнесменів.